На сьогоднішній день однією з найболючіших екологічних проблем міст і промислових зон є проблема навали відходів. Тому у рамках програми транскордонного співробітництва Європейського інституту сусідства Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2014-2020 у червні цього року стартував проект «Нуль відходів. Теорія для всіх, практика для кожного» у транскордонному регіоні. Напередодні у селі Янощі Берегівського району презентували 50% готового сміттєсортувального заводу. Сьогодні ми маємо такий контрольний день, день перевірок разом з компанією «Ментос», з представниками технічного секретаріату. Ми оглядаємо, що зроблено. Як ви знаєте, що ми давали інформацію про те, що почалося будівництво заводу. Це, нагадаю, ще раз перший такий комплексний завод по переробці сміття, розрахований територію Берегівського сучасного району, куди входять 10 громад, які в наступному будуть власниками цього заводу. Проєкт передбачає будівництво полігону для захоронення відходів, придбання обладнання для селективного збору відходів, створення мережі пунктів збору ТПВ. Добудовується будівля офісу, бетонується компост, забетоновані зберігання пожежного водойому води та зберігання води для експлуатації цього заводу. По всій території будівництва проведено більшість земельних робіт по влаштуванню проєктної поверхні ґрунту та благоустрою. Навколо сортувального ангару розміщується розвантажувальний майданчик площиною 1400 метрів квадратних, на якому наразі проводяться будівельні роботи. Окрім основних об'єктів, будуються також допоміжні споруди, такі як адміністративна будівля, різного типу резервуари та мережі, гараж з майстернею для техніки та артезіанська свердловина. Зростаючі обсяги відходів у транскордонному регіоні з відсутнім належним управлінням становлять серйозний ризик для здоров'я людини та навколишнього середовища. Існує гостра проблема зі збором, переробкою та утилізацією відходів. Проєктна потужність сміттєсортувальної лінії – 30 тисяч тонн на рік. Це і відповідає обсягу сміття, яке продукує Берегівський район. Проєкт є дуже важливим для Закарпаття, адже тут не налагоджена робота щодо збору та переробки сміття і твердих побутових відходів. Будівництво сміттєсортувального заводу є важливим не тільки для Закарпаття, а й для уряду Угорщини, адже через річку Тиса, яка об'єднує наші країни, дуже велика кількість сміття потрапляє до нас, і Угорщина не в змозі вирішити цю проблему. Запуск сміттєсортувального заводу та полігону забезпечить жителям регіону вирішення питання поводження з твердими побутовими відходами як у короткостроковій, так і у довгостроковій перспективі. Таким чином, у 2024 році на Берегівщині запрацює сучасний сміттєсортувальний завод та полігон, що відповідає всім європейським стандартам.